Звичайні люди, їхні історії та забуті мрії. Але тут народжується казка та запалюються очі. Про другий шанс, любов близьких та щирість почуттів у соціальному проєкті телеканалу «Рудана». Ради цього потрібно жити. Я думаю, що ці хвилини наскільки переповняють мою душу. Тому я дуже прошу всіх, не будьте, сидіть на цей проєкт. Пусть ваші мечти збиваються. Мрія не старіє. Щосереди о 18:30.